Відома Вагнергейту. У Раді створили ТСК щодо співпраці з агресором і антиукраїнської діяльності. Як реагувати на ізраїльсько-палестинський конфлікт? Спільної позиції немає ані в ООН, ані в Євросоюзі. У п'ятеро більший, ніж Київ. В Антарктиді відколовся найбільший у світі айсберг. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Уже 6 регіонів України відповідають показникам зеленої зони карантину. Це Київ і область, Вінниччина, Закарпаття, Миколаївщина і Полтавщина. Про це повідомили в МОЗі. Нагадаю, що зелений рівень дозволяє пом'якшити карантинні заборони, а одночасно на всій території України його можуть оголосити, якщо статистика відповідатиме нормі щонайменше в 13 регіонах. Нині офіційно всі області, крім Донеччини, перебувають у жовтій зоні. І за останніми даними, в Україні за добу понад 5 тисяч нових інфікувань, ушпиталили 2200 хворих, одужали понад 17 тисяч, померли від ковіду 227 людей. На фронті минулої доби 6 ворожих обстрілів. На окремих ділянках наші захисники відкривали вогонь у відповідь, в українському війську без втрат. На сході, як і по всій країні дощить. Що ж таке бойове чергування в умовах негоди, бачив Руслан Сміщук. На передовій задощило. З початку тижня тут на Донбасі щільно йдуть травневі грози, тож більшість окопів. Зараз обстріл почався, краще сховатися. Так звані сталеві опади теж трапляються. На відміну від нас, кореспондентів, вояки на такі простріли уваги майже не звертають. Просто обстріл, типу на ураження чи там? Так, аби було. Це передові позиції навпроти околиць окупованого Донецька. Між армійськими окопами та укріпленнями бойовиків дистанція невелика. Останній відчутний обстріл тут був уночі, а по сусідніх позиціях гатили з важких та автоматичних гранатометів. Десь близько 12-ї ночі, десь так. Стріляли з кулеметів, ну і стрілкатня в основному. Нема такого, що там стріляють і ночі, і днем. Вони стріляють на той постійно. Бо можуть ночі, можуть і днем. Однак нинішня погода для вояків гірша, ніж обстріли. Всюди суцільна багнюка. Окопи перетворилися на болото, а ті, що в низинах, на повноводні струмки. Важко, тому що ну, дощ, по-перше, погода. Тяжко передвигатися до поста. А так, взагалі, все нормально. На моральний стан не давить, коли постійно дощ? Ні, нормально. І справді, цих бійців зливою не налякати. Більшість із них пішла воювати ще за мобілізації з перших боїв. Хтось залишився, а хтось, як цей хлопець, повернувся додому, створив сім'ю і назад на передову. Мотивовані, досвідчені ветерани. Побачив, що опять же тобто, противник починає опять агресію тобто, і тому подобне, і вернувся сюди назад на фронт. Казали, не йди і тому подобне, тобто, ти вже раз був, хватить. Ну, це, розумієте, це таке. Дружина те, що казала, я думаю, вона мене зрозуміла. Так само і рідні, і близькі. Зараз рідні, і близькі підтримують мене, і все добре. А з такою підтримкою тилу можна воювати аж до остаточної перемоги над ворогом. З Донецької області Руслан Сміщук, Володимир Вун та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Сполучені Штати підтвердили участь у першому саміті Кримської платформи. Він відбудеться в Києві у серпні. Держсекретар США Ентоні Блінкен наголосив, Вашингтон засуджує порушення Росією норм міжнародного права в Криму та репресії проти кримських татар. Вітчизняне МЗС ініціювало створення Кримської платформи задля повернення окупованого півострова Україні. До участі в її заходах уже зголосилися низка європейських лідерів. Зокрема, сьогодні участь Естонії у саміті Кримської платформи підтвердила прем'єр-міністр країни Кая Калас. Крім того, президент Зеленський і глава естонського уряду підписали спільну заяву щодо підтримки вступу України до ЄС. Денис Шмигаль вніс у Раду подання на призначення 3 нових міністрів. Йдеться про тепер уже вакантні посади очільників Мінекономіки, Мінінфраструктури та МОЗу. Імена претендентів відомі – це Олексій Любченко, Олександр Кубраков та Віктор Ляшко. Голосування щодо них призначили на четвер. Нагадаю, напередодні за звільнення урядовців проголосували депутати, а сьогодні з ними офіційно попрощався і подякував за роботу прем'єр-міністр.
Від імені уряду хочу подякувати Ігорю Петрашко та Владиславу Криклію за вашу роботу та ідеї та ініціативи. В умовах обмежених ресурсів я вважаю, що дійсно було реалізовано багато важливих речей та антикризових програм. Так само хотів сказати дякую вже екс-міністру охорони здоров'я Максиму Степанову. Ви прийшли на цю посаду у надзвичайно складний час і разом з усією країною робили все можливе, аби трансформувати нашу медичну систему та захистити людей від пандемії коронавірусу. А в парламенті, де напередодні звільняли міністрів, взялися поповнювати власні ряди. Щоправда, не без скандалів. Обранці запідозрили нового колегу в подвійному громадянстві та співпраці із сепаратистами. Які в нардепів докази, розкаже Ксенія Барвіненко. Вигуки, ганьба і заблокована трибуна. Так зустрічають нового нардепа Андрія Аксьонова. Обранці навіть перекрили підходи до депутатських місць. Ми всі блокували, просто деякі блокували ряди, деякі трибуну для того, щоб не було підходів. На жаль, регламент дозволяє зачитувати присягу не тільки з місця трибуни, а й з будь-яких місць. Та схоже, Аксьонову так хотілося в депутати, що складати присягу згоден був де завгодно. Та щойно він дочитав текст від депутатів «Новий удар». Звертаються до СБУ, хочуть дізнатися, чи дійсно володіє пан Аксьонов паспортом іншої країни. Та це не всі претензії до Аксьонова. Ще йому закидають підтримку псевдореферендуму 2014-го в Добропіллі щодо відділення від України. До того ж, за даними руху «Чесно», Аксьонова судили за підроблення документів і розтрачування майна. Але тоді він утік за кордон. Тут повинні вже правоохоронні органи дати відповідь. І Служба безпеки України, зокрема, чи є паспорт, чи немає. Якщо є паспорт інший, то значить це є підставою для того, щоб розглядати питання позбавлення такого депутатського мандату. Якщо ми кажемо, що ми європейську хочемо країну мати, ми повинні виключно керуватися нормами закону. Нормами закону пропонують боротися з такими випадками й інші депутати. Щоправда, закони пропонують інші. Сьогодні, як ніколи, на часі закон про прийняття, про колабораціонізм. Чому ми не бачимо в парламенті закону про державних зрадників? Якщо б ми з вами його прийняли ще 2 місяці тому, коли ви всі активно про це говорили, то сьогодні депутати-перевертні не нові, не стояли б в цій сесійній залі. Скандал, який швидко спалахнув, так само швидко і завершився. І депутати взялися до роботи. Бо ж на порядку денному ще одна гучна тема. Вагнергейт – це, знаєте, увертюра к майбутнім розслідуванням, їх справжнім посадкам. Тому що мова йде про злив спецоперації на найвищому рівні керівництва держави. Питання є настільки величним і резонансним, і має величний запит суспільства. Маємо все-таки розслідувати ці справи. Врешті нардепи створили тимчасову слідчу комісію щодо замаху на суверенітет України. Вона працюватиме відразу за 3 напрямами. Провал спецоперації щодо вагнерівців, Іловайський котел і записи переговорів нібито Медведчука-Суркова. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини. Телеканал «Інтер». У Черкасах після коми помер 14-річний Артем Попов. Місяць тому хлопець зазнав кульового поранення в голову у тирі дитячої спортшколи. Як сталася трагедія, і досі невідомо, адже підліток перебував у приміщенні сам. Тренер у цей час вийшов із тиру. Одна із версій слідства – необережне поводження зі зброєю. Артем міг вистрілити в себе сам. На період розслідування тренера усунули з посади, нині він перебуває під домашнім арештом. У Черкасах рідні загиблого Сергія Пацьори вже 2-й рік не можуть домогтися правосуддя. Чоловіка до смерті побила компанія молодиків, про це свідчить відео з камер спостереження. Підозрювані в цьому злочині хоч і під вартою, проте суд і досі не виніс їм вироку. Чому, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Майже за 2 роки боротьби за справедливість мати Сергія Пацьори вже виплакала всі сльози. Після загибелі сина її життя перетворилось на судову тяганину. Каже, на кожному засіданні змушена дивитись в очі убивць. А ті з ухвалою поведінкою ніби демонструють, що залишаться безкарними. Жоден навіть не попросив вибачення за скоєне. Це все на очах відбувалося в вагітної дружини Сережі мої. Говорять, вони не винні, все.
Сергія вбили ввечері 15 серпня 2019 року. Чотири молодики накинулись на нього та його друга з палицями та ножем. Хлопцеві завдали два смертельні поранення. Підозрюваних затримали наступного дня. Усі вони нині в СІЗО. Їхні захисники клопочуть про звільнення з-під варти. Щоправда, спілкуватись з журналістами не хочуть. Журналісти були якісь такі, знаєш, не ганялись за жареним. Ми ганялись за падалью гнилою, а зараз, а що ви називаєте падалью гнилою? А це падалю, це наш суд, так, виходить? Ні. Через півтора року тяганини суд нарешті дійшов до допиту свідків. Усіх чотирьох підозрюваних до зали заводять під конвоєм. Особлива пильність до братів Лук'ященків. За версією слідства, саме один із них завдав Сергієві смертельних ударів. Першою допитують працівницю бару, в якому того вечора відпочивала компанія нападників. Жінка стверджує, що бійки не бачила. Та на відео з камер спостереження вона впізнала всіх. Я пам'ятаю, що було кілька чоловік. Да, я бачила, що там була бійня. Був мужчина, ще помимо цих... Високий такий мужчина. Це відео – головний доказ у справі. Після ударів ножем нападники починають бити хлопця палицями та ногами, а вагітна дружина намагається його захистити. Обвинувачення вимагає для підсудних максимального покарання – довічного ув'язнення. Доказів вистачає. Безпосередньо ті відеоматеріали та протоколи, в тому числі відтворення тих подій, які були, також свідки, які безпосередньо в якійсь мірі бачили процес. Цього разу в справі допитали тільки одного свідка, решта просто не з'явилась. Засідання перенесли на 26 травня, а обвинувачених повернули до СІЗО. Та, схоже, їх це не засмутило. Скажіть, будь ласка, чому ви нас обзивали взагалі сюди? Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини. Телеканал «Інтер». Черкаси. Майже 100 тисяч українців щороку помирає від інсульту. За даними експертів, наша країна – один із лідерів за кількістю випадків хвороби. Серед причин – цукровий діабет, ожиріння, варикозні хвороби та високий тиск. Сьогодні вітчизняні медики та урядовці долучилися до європейського плану боротьби з інсультом. Мета програми – зменшити кількість таких випадків щонайменше на 10% та розробити національний план дій для кожної країни. Кожна третя людина, якій зараз 25 років або більше, протягом життя стане жертвою інсульту. І такі серйозні прогнози, вони переводять нашу розмову з суто професійної в особисту площину. І знову ж таки, теплова мапа світу, побачите, що Україна досить гарячим кольором пофарбована, тому що ризики захворіти на інсульт в нас є одним із найбільших в усьому світі. Шестирічна Євангеліна Марія Дуденчук із Прикарпаття потребує допомоги. У дівчинки вади розвитку одразу кількох органів, серед них і легенів. Дитина постійно з трубкою в горлі, що спричиняє регулярні судоми. Шанс на нормальне життя дали закордонні лікарі, втім така унікальна операція коштує до 100 тисяч доларів. У мами дівчинки, яка виховує доньку сама, таких грошей немає. Вітрові складаємо, шиєчку закладаємо, трубочку. Так. Шестирічна Євангеліна разом із мамою збирається на прогулянку. З дому вони виходять украй рідко і лише за певних погодних умов. Якщо воно менше 10 градусів тепла, ми не можемо. Ми пробували. Дитини просто її починає душити, спазмувати дихальні шляхи. Із цією трубкою в горлі маленька Євангеліна живе від народження. В неї рідкісне захворювання – синдром Чардж. Це порушення в роботі одразу кількох органів. У неї була атрезія Хоан, це носик заросший, де пробивали його. У неї нема парашутовидних залоз дитини. Це гормон, який виробляє кальцій, тому ми на замісній терапії є. Пережила операцію на жолудочку, бо на шлунку, бо наклали антирефлюксний клапан. Страшні рвот. Дихати самостійно дівчинка теж не може. Кілька тижнів малеча була під'єднана до апарату ШВЛ. Тепер усе її життя залежить від ось цієї крихітної трубочки в горлі. Коли оця трубка спазмує, коли їй не дає дихати, коли вона задихається. Але зараз це ускладнюється тим, що у неї такі приступи, такі істерики, вона не дає нічого робити. Тобто її, коли душить,
У неї такий дитину збирає страх. Є велика необхідність для проведення подальшого оперативного втручання по відновленню дихальних шляхів даної дитинки, щоб в подальшому дитинка могла більш адаптуватися в соціумі. Відповідно, це все йде і на мовну активність, впливає на дитячий організм. Прийняти маленьку пацієнтку погодилась одна з клінік в Ізраїлі. Утім, ціна питання – 100 тисяч доларів. Ми змушені просити допомогти цій дитині, зібрати кошти, щоб їй просто подарувати шанс дихати. Ольга Клюєва, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Допомогти Євангеліні одужати може кожен. Реквізити банківської картки її мами ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності UA в розділі «Ми допомагаємо». Українців із сектору Гази планують евакуювати протягом найближчих 2 діб. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він зазначив, що там перебуває понад 1500 наших співвітчизників, із них 127 виявили бажання повернутися на батьківщину. Нині в регіоні інтенсивність обстрілів дещо знизилася. Радикали Хамасу випустили по Ізраїлю майже 50 ракет. Цахал відповів 40 десятками авіаударів. У четверте, впродовж останніх 8 днів, Радбезу ООН не вдається погодити спільну заяву щодо конфлікту між Ізраїлем і Палестиною. Постійний представник США в ООН Лінда Томас-Грінфілд зазначила, не вважає, що публічна заява із закликом до деескалації зменшить загострення. Водночас представники Палестини таке зволікання розкритикували і закликали надати гуманітарну допомогу жителям сектора Гази. Євросоюз розділився щодо того, як реагувати на ізраїльсько-палестинський конфлікт. У Брюсселі не змогли узгодити спільну позицію з цього питання. Про що сперечаються і чи може ЄС якось вплинути на події на Близькому Сході, дізнавалася Олена Абрамович. Дебати в Європарламенті та позачергова зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС. Проблему загострення між Ізраїлем та палестинською ісламістською групою Хамас цього тижня в Брюсселі порушують на всіх можливих рівнях. Та досягнути спільної позиції країнам-членам непросто. Чергову заяву від Євросоюзу підписали не всі. Звісно, є нюанси, на яких дехто наголосив, але це короткий текст, який не може вмістити всієї дискусії. Утім, він відображає загальну позицію. І я радий повідомити, що 26 із 27 країн-членів підтримали цю заяву. Відмовилась поставити підпис Угорщина. Міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що позиція Брюсселя однобока. Хоча тут, навпаки, намагалися взяти до уваги застереження всіх сторін. Північні країни – Бельгія, Люксембург, Ірландія, Швеція – критикують Ізраїль. Східні, де крім Угорщини ще Румунія та Болгарія, навпаки, беззастережно його підтримують. Ми засуджуємо ракетні удари Хамасу та іншої терористичної групи і повністю підтримуємо право Ізраїлю на самозахист. Проте ми також вважаємо і наполягаємо, що це має здійснюватися пропорційно із дотриманням міжнародного гуманітарного права. Непропорційною в Брюсселі вважають відповідь Ізраїлю на атаки терористів. Під час останньої ескалації загинули понад 200 палестинців. Серед них 61 дитина, повідомила тамтешня влада. А Ізраїль відзвітував про втрату 10 цивільних. Тож, попри те, що всі країни-члени давно визнали Хамас терористичною організацією, 100% підтримки Ізраїль цього разу не отримав ні від міністрів ЄС, ні від Європарламенту. Ми рішуче засуджуємо всі акти насильства та закликаємо обидві сторони уникати будь-яких жертв. І не можна забувати про причину цього нового загострення. Це було зростання руйнації та примусового виселення палестинців. У ЄС вважають, що Ізраїль має переглянути рішення, згідно з яким палестинців стали виселяти, яке призвело до нової хвилі війни. Ізраїль очікував від Брюсселя безумовної підтримки і не отримав її. Реагувати на заклики до деескалації там не збираються. У приватному порядку ізраїльські посадовці повідомили європейським дипломатам, що протягом тижня воєнні операції триватимуть і далі. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Сьогодні Ентоні Блінкен уперше поспілкується із Сергієм Лавровим. Зустріч очільників зовнішньополітичних відомств США та Росії відбудеться у Рейк'явіку. На ній говоритимуть про підготовку до потенційного саміту президентів Байдена і Путіна наступного місяця. Ймовірно, торкнуться інших тем. Раніше держсекретар США заявляв, що Вашингтон має до Москви низку питань. Зокрема, щодо скупчення російських військ біля кордонів України, кібератак на США, Північного потоку-2, а також втручання в західні виборчі процеси. Україна, держави Євросоюзу та Сполучені Штати засудили репресії білоруської влади проти найпопулярнішого в країні інтернет-видання «Тутбай» та вимагають від керівництва країни припинити тиск на незалежні медіа. Напередодні представники Департаменту фінансових розслідувань затримали 13 співробітників інтернет-ресурсу, а в офісі та вдома у журналістів провели обшуки. За офіційною інформацією, усе це відбувається в межах розслідування справи про несплату податків в особливо великих обсягах. Український гурт GoA з композицією «Шум» вийшов до фіналу Євробачення 2021. Виступала група напередодні в першому півфіналі, який відбувся в Роттердамі. Окрім України, до десятки найкращих також потрапили Норвегія, Ізраїль, Росія, Азербайджан, Мальта, Литва, Кіпр, Швеція та Бельгія. Завтра пройде другий півфінал, а переможця визначать у суботу. А у Харкові вже підростають молоді музичні таланти. Дві сестри – скрипалька та піаністка – готуються до сольних партій у супроводі оркестру філармонії. Про юних українських віртуозів розкажуть наші кореспонденти. Коли батьки Єлизавети Почебут вибирали заняття для доньки, спершу про піаніно й не думали. Я починала із шахмат, із вокала, і навіть грала на скрипці поначалу. На великій сцені дівчина з 8 років. У свої 14 Єлизавета виступала на конкурсах у 10 країнах. Свій інструмент обожнює і займається по 8 годин на добу. Це такий своєобразний ідеал, тому що на ньому можна виконувати абсолютно все. Дуже великий діапазон звучання. Сьогодні в Єлизавети репетиція з оркестром Харківської філармонії. Завтра вона виконуватиме соло у фортепіанному концерті Шопена. Одночасно на цій сцені гратиме і її молодша сестра. 10-річна Маргарита гратиме сольну партію в концерті для скрипки. Маргарита теж об'їздила всю Європу. Каже, найбільше запам'ятався конкурс у Італії. Там вона зустріла німецького скрипкового майстра, який пообіцяв їй новий інструмент. Я пам'ятаю, коли приїхала ко мені та скрипка, і це було дуже великий скачок, було звука мензури. І прям було слышно, що це не той інструмент, на якому раніше було. Музиканти Харківської філармонії до дівчат ставляться як до рівних. Перед концертом не більше, ніж дві спільні репетиції. Та вже після першої оркестранти аплодують сестрам. Это же соло, это бриллианты наши. Бриллианты. Это не золото, это бриллианты. Посмотрите на лица этих детей. Что одна девочка, что другая. Сразу видно, их лица озарены, у них сияют глаза. Поруч із дівчатами горді за своїх дітей батьки. Молодша вибрала свій інструмент самостійно взагалі. Вона сказала, скрипочка, вона мені плакала кожного дня, розказувала, що ні, ти не розумієш, це мій інструмент, я буду скрипалькою. Дівчата екстерном закінчують середню освіту. Єлизавета на 2 роки раніше, Маргарита вже теж перестрибнула через клас. Майбутні дівчата не уявляють без музики і мріють вступити до однієї з європейських консерваторій. Галина Якушко, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер Харків. Жителі азійських країн відзначають день народження Будди. Це дуже шановане свято. У Південній Кореї цього дня віряни йдуть на урочистості до храмів та прикрашають вулиці і оселі паперовими ліхтариками. До них чіпляють записки з проханнями про здоров'я і добробут. І хоча дедалі менше корейців ревно дотримуються релігійних канонів, цей красивий звичай тут люблять і прагнуть зберегти для наступних поколінь. В Антарктиді відколовся найбільший у світі айсберг. Він уже дістав назву А-76. Його площа приблизно 4300 квадратних кілометрів. Для порівняння, це вп'ятеро більше, ніж Київ. А Європейське космічне агентство порівняло його із територією іспанського острова Майорка.
У 2017 році від крижаного материка відкололося айсберг площею 6 тисяч квадратних кілометрів. Нині А-68 майже повністю розтанув. І на цю годину у мене все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-му. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам вечора.